Слухаємо історію музиканта, фронтмена групи «Тік». Олені, олені. Я побачила вас у теробороні Вінниці. Всі записалися, я записався. Ви сказали, я не хочу хайпувати на війні. Був такий період цих півроку, що я навіть музику не слухав. Вам затісно в рамках суто артистичних? Оце чоловік, який там співав про піроджену, який співав про оленів, що він ще може говорити такі серйозні речі. Вам доведеться мобілізуватися безпосередньо у військо. Я придбав мисливський карабіль. Як ви насправді схудли на 30 кілограмів? ПМЖ, попробуйте менше жерти. А ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай!